А добрий день. Я хотів би почати з доволі простого, але дуже нагального на сьогодні питання для багатьох українців. От скажіть, будь ласка, як все-таки не з'їхати з глузду, коли ти знаходишся закритим у чотирьох стінах і всі скрізь повторюють «не виходь з кімнати», «не роби помилку» і таке інше. Що б могли ви порадити? Добрий ранок чи добрий день. Ну, перш за все, людям для того, щоб зберегти своє нормальне психічне здоров'я, треба робити, ну, нашій психіці легше підпослаштовуватися під якісь зміни, коли вона продовжує робити звичні для себе речі. Ну, перш за все, це, якщо ми привикли зранку, кожного ранку, підніматися, чистити зуби, йти там робити якісь свої гігієни, випити кави, гарно одітися і піти на роботу, то ці ритуали треба зберегти максимально. Це знову проснутися, почистити зуби, випити кави, одягнутися гарно, гарно надіти на себе якийсь одяг, який ви привикли робити, ходити в офісі, і піти, наприклад, на свій диванчик, тому що зараз і багато нас працює дистанційно. І, ну, зберегти оцей ритуал, до якого наша психіка звикла. Тому що, наприклад, коли ми хворіємо ангіною, то ми розуміємо, що нас там захворіли ми ангіною, і нам треба якийсь період бути в ізоляції в чотирьох стінах, щоб нікого не заразити. А слово карантин, воно діє на людей ну, зовсім не так, як, наприклад, якась тимчасова хвороба ангіна. Воно діє, здається, що це щось таке страшне, що це має бути... ну, щось неприємне занадто для себе, а це просто-напросто ізоляція себе для того, щоб самому не захворіти, це заради власної безпеки, і для того, щоб не заразити когось іншого, якщо у вас є ймовірність того, що ви вже десь хворі самі. Тобто, ну, зберігати, і знову ж таки, зберігати ці ритуали звичні для психіки, і знову ж таки, треба людині розуміти, нам з вами треба розуміти, що є безпека, яка небезпека, яка для нас дійсно реальна небезпека, і є небезпека, яка фантазійна, яка придумана нами, яка гіпотетична небезпека. Ну, можу так коротко розказати, щоб людина могла справитись. Реальна небезпека – це коли дійсно я вже захворіла, коли в мене є всі симптоми, підвищена температура, коли в мене там кашель, коли в мене біль в горлі і так далі. Коли є велика ймовірність цієї небезпеки для мене, це коли я контактувала з хворими людьми, коли мої близькі, з якими я живу, контактували з хворими людьми. Коли я, наприклад, там приїхала з Європи, тільки-тільки не прийшло ще весь цей карантинний цей інкубаційний період для того, щоб я захворіла. І це небезпека реальна, і в цій небезпеці треба звернутися до свого, ну, лікаря безпосереднього. Можливо, якщо не відповідає там 103, чи лікар свій не відповідає, є зараз дуже багато лікарів, які дають безкоштовну консультацію, ну, ізолювати себе. Тобто тут дії вже конкретні, які, в принципі, інформацію про це можна знайти і убезпечити своїх близьких, якщо ви захворіли, якщо це реально дійсно небезпека. Але є небезпека гіпотетична, з чим зараз працюють я і багато психологів. Це коли людина, наприклад, зайшла в соціальні мережі, промоніторила там одну статтю, другу статтю, скільки в Україні людей померло, скільки вижило, скільки захворіло. І вона постійно себе починає накручувати. Тобто це небезпека, яка не стосується безпосередньо людини, а вона тільки є в голові. Але, ну, людина сидить в чотирьох стінах, вона ізольована від хворих людей, в неї її близькі, якщо вона живе з кимось, вони здорові. Тобто, ну, реальної небезпеки немає. Але куди ж дівати ці думки? Що робити з цими думками? Тоді, ну, треба задати собі питання, чи дійсно це реально зараз мені загрожує. Тому що всі ці цифри, які ми читаємо, ну, ця статистика, скільки померло, скільки захворіло, вони, ну, насправді, от що вони вам дають? Якщо так розібратися.
Нічого не дають, крім того, що ми починаємо ті цифри в голові свої збільшувати, збільшувати, збільшувати. Ми їх уже не бачимо, але ми їх постійно думаємо. Це називається обсесія, коли ми постійно прокручуємо одні ті самі думки в голові, і в нас вже починається паніка. Що ще? Коли ми, наприклад, ще така гіпотетична небезпека, це коли, наприклад, у нас там заболіла голова, і все, і ми вже думаємо, що ми вже захворіли на цей коронавірус. Що для цього треба? Не лізти в соціальні мережі, не дзвонити якимсь там подругам, друзям і ще щось, а зайти на сайт МОЗ, Міністерства охорони здоров'я, де вказані всі симптоми, зайти, наприклад, на сайт Всесвітньої організації здоров'я. Там все чітко написано, без різних ах-ох, і, в принципі, можна читати і зрозуміти, що ні, в мене голова не болить, від того, це не той симптом. Ще як вичислити, що це симптом, вибачає за такий сленг, що це симптом, дійсно, не коронавіруса, це якщо у вас болить голова, болить, болить, болить. Але коли ви почали робити якусь свою любну справу, або просто якусь справу, наприклад, там пішли з дітьми вчити уроки, або почали щось готувати їсти, або там чоловік якийсь там щось почав прикручувати, відкручувати, він забув, що в нього болить голова. Він про це згадав тільки тоді, коли знову лишився сам на сам зі своїми думками. Що ще може бути? Це коли, коли ми згадаємо, коли нам хтось позвонив, наприклад, сказав, що десь гіпотетично, знову ж когось там, мій знайомий знайомого захворів і так далі. Ця інформація нас абсолютно не стосується, але ж ми знову починаємо її накручувати. Знову ж таки, знову треба задавати собі питання, чи дійсно, чи реально мені ця ситуація, ця інформація, яку я ще тільки що отримав, загрожує. Чи загрожує це мені, моїм близьким? Ну і тоді, відповідно, якщо не загрожує, то ми знаємо, вертаємося до пункту А. Знову ж таки, щоб убезпечити себе від цих от думок, можна наперед дізнатися, де яка лікарня близько поряд з вами є, який лікар, та взяти контакти цього лікаря, щоб якщо у випадку якоїсь там, не дай Бог, хвороби, то знати, куди звернутися. Бо якщо ви, якщо людина живе, наприклад, з близькими, то розуміти, хто де, як буде, в якій кімнаті знаходитись. Якщо людина живе одна, наприклад, з якимсь котиком чи песиком, то розуміти, якщо вона захворіє, знову зняти цю тривогу, то піти наперед купити її там той же лоток, щоб захистити себе психологічно від цього. Що ще може бути? Якось там їжі купити, переживати. Багато зараз переживають за батьків дорослих, тому що, ну, знову ж таки, перезвонити, запитати і налагодити постачання продуктів, якщо вони вже дійсно дуже зрілі і є, ну, переживання за них, а вони живуть окремо. І основне в цій ситуації – це не переживати, напевно, ну це важко сказати, не переживати. Всі ми зараз опинилися в ситуації абсолютно незвичній для себе. Так от в цій ситуації основне – це зберегти свої сили, зберегти свою енергію, зберегти свій ресурс. Тому що, а для цього, ну, є багато-багато також способів. Якщо цікаво, можу поділитися. Так, давайте, дуже цікаво, звісно. Я б сам тому хотів, що, просто я перший раз взагалі звертаюся до психолога, ще у такому форматі, то мені дуже цікаво взагалі. Я дуже давно хотів. Дуже дякую, що звернулися, тому що зараз це, ну, актуально. І в цій ситуації дуже важливо зараз зберегти ресурс, тому що якщо ми зараз почнемо його тратити, знову ж таки, на соціальні мережі, на якісь переживання, на якісь незрозуміло що, то якщо раптом станеться непередбачуване або, ну, небажане, назову це так, то нам знадобляться сили, щоб наш організм і на фізичному рівні, і на психологічному рівні міг це подолати, в принципі, з найменшими втратами для нас. Що потрібно краще робити? Ну, я не можу давати якихось там рекомендацій, якщо ми зайдемо на сайт Міністерства охорони здоров'я, там є рекомендації сидіти вдома, мити руки і так далі, так далі, так далі, так далі. Що робити на психологічному рівні? Якщо ви любите, наприклад, зараз дуже багато людей згадали, що вони вишивали хрестиком, хтось почав малювати,
хтось, можливо, любить дуже смачно готувати, і в нього зараз з'явився час на цю всю приготування якихось кулінарних шедеврів. Ну і хтось зараз... Тобто робити те, що завжди приносило задоволення. Не треба видумувати щось нове. Робити звичні для себе, звичні ритуали для себе. Я навіть не так давно бачила картинку, відеоролик десь в тому ж Фейсбуці. Італійська сім'я, в них пік карантину вірусу, і тато досить такий дорослий, він просить вийти на вулицю, одівається, а донька його не пускає. Тато, ти не можеш вийти, всі кав'ярні закриті. Він каже, ні, я повинен вийти, я не можу обійтися без своєї горнятка кави своєї звичної. І вона його ніби не пускає, він одівається і капелюх, і виходить на вулицю. Приватний будинок, він виходить на вулицю, заходить буквально до вікна кухні, там його зустрічає знову та сама донька, він запитує, у вас є там капучино моє звичне, і вона йому через вікно кухні подає капучино. Тобто цей ритуал, він одівся, він вийшов, він отримав оце все насолоду, що йому подали ніби в кав'ярні каву, він її випив, він закурив свою там трубку і отримав це саме задоволення. Таким чином він зберіг своє от психологічне здоров'я, він виконав ніби якісь ритуали, які звичні для нього. Що ще могла би порадити? От, наприклад, ви, людина, ми з вами робимо якусь звичну вправу для себе, ну, якусь звичну справу для себе, ну, чи жінки там можуть готувати їсти, чоловіки там по роботі щось роблять. Ну, зараз роботу не буду брати. Наприклад, ми приймаємо душ. І приймаємо душ, і в цей момент нам в голові думка, ой, це ж ми всі помремо, коронавірус, що це робити, знаєте, паніка, як годувати сім'ю, де взяти гроші, як батьки, як діти, як дружини, як чоловік. Тобто всі це зразу мисли нахлинули, всі ці думки, вони в голові відклалися. Буває такі, що ми починаємо митися, приймати цей душ і переживати. Тобто, виходить, ну, ми і душ ніби не приймаємо, і нормально ніби. А і думки, у нас голова не відпочиває. Краще тоді зупинитися, сказати собі, так, зараз я приймаю душ. Ну, це з силою волі треба робити. Треба розумінням, що мені дає ця ситуація. Я зараз знаходжусь в душі. Значить, я вийду з душі, я відкрию собі там сайт МОЗ, подивлюся статистику, ну, тому що є потреба в цьому подивитися. Подивлюся статистику, хто де вижив, хто де помер, скільки там захворіло. Але зараз я приймаю душ і насолоджуюсь, там вода гаряча, там холодна, як вона біжить, щоб прийняти, щоб організм міг повністю переключитися. Ви вийшли з душа, чи там закінчили шкварчати щось на кухні, чи там чоловік і прикрутив якийсь болтик, і пішов, включив цей ноутбук, подивився статистику, заспокоївся, відключив, тому що він отримав ту інформацію, але психологічно він все-таки знаходився в тій ситуації, ну, в тій, ну, приймав душ і насолоджувався цією водою. Тому що коли ми оце будемо крутити, і ці думки мають здатність накопичуватись, і наша тривожність, вона починає збільшуватися від цього. А самої ж небезпеки в момент приймання душу, ну, реально нема. Тобто треба бути, як то кажуть, тут і зараз завжди. Так, тут і зараз завжди. Ага. І ще у мене питання. У мене є багато друзів, які там працювали у великих колективах, постійно спілкувалися з дуже великою кількістю людей, а зараз вони опинилися в таких умовах, що вони одні, і вони не можуть сконцентруватися, не можуть опанувати себе, взяти себе в руки, ну, тому що вони вдома. Вони там пішли, подивилися телевізор, посиділи на канапі. І ось як знайти мотивацію в таких умовах? Що робити? Я дякую за запитання. Дуже розумію. У мене так само донька, яка молода, яка постійно десь виходила, спілкувалася з друзями, і зараз, ну, це важко для неї. І для мене важко. Ну, на щастя, наші технології зараз дозволяють навіть день народження святкувати віртуально. Недавно я це сама так робила. Ну, в мене
месенджері, Фейсбуці є така можливість. Тілесного контакту немає, але є можливість отримати емоції, які ну завжди були, були при спілкуванні живому з людьми. Ну, технології нам дозволяють і максимально, якщо є така потреба, спілкуватися, дзвонити, робити відеодзвінки, спілкуватися з друзями не для того, щоб поговорити про свої страхи, хоча це також потрібно. Але ну чим це допоможе? Задавати себе питання, чим це мені допомагає? Чи це дійсно дає мені силу, чи дійсно це мені дає енергію, чи це дає мені ресурс для того, щоб я могла пережити чи міг пережити оцей карантин максимальною користю для себе. Якщо ми дзвонимо до друзів звично, ми привикли спілкуватися на звичні теми для нас, продовжуємо це робити. Максимально пробуємо зберегти свої звички, ну, ті, які були раніше до цієї ізоляції. Максимально пробуємо зберегти. Єдина проблема, називаємо це так, багато живуть ну, з кимось. І якщо, наприклад, молодий хлопець, дівчина, вони живуть з батьками, то їм важко спілкуватися, відеодзвінки постійно робити, тому що це страх, не скажеш там такі слова, наприклад, якщо вони один на один знаходяться. Тут треба мати домовленість, пишуться графіки, дійсно від руки пишеться план. Сьогодні я займаюся приміщенням, завтра ви, для того, щоб максимально зробити якусь зону комфорту, особисту зону для кожного члена сім'ї. І про зберігання ресурсу, навіть коли опускаються руки, беремо листочок паперу, беремо ручку і від руки пишемо все, що проходить голову, що дає ресурс. Я ж для когось це вишивання хрестиком, для когось це зарядка. Прекрасний спорт, який дає окситоцин, нам зараз дуже допомагає. Тому що коли ми знаходимося постійно в стресі, виділяються зовсім інші гормони, які здоров'я нам не дають. Так, і ще питання ось стосовно родини. Мабуть, ви чули, що коли закінчився карантин у Китаї, ну там у такому місті, як Ухань, там був просто пік з розлучень, дуже багато людей зрозуміли, що вони не підходять один одному. І ось як ви вважаєте, чи може щось схоже статися в Україні, коли закінчиться карантин? Все можливо, але я утримуюсь від таких, сказати, програм, тому що кожна сім'я, вона індивідуальна. І це, до речі, карантин – можливість якраз розібратися у цих відносинах. І якщо сім'я дійсно руйнувалася, то ну, карантин просто це оголив. Це не те, що він взяв і зробив якусь проблему в сім'ї. Ці проблеми були, але вони оголилися вже під час карантину, коли люди не мали можливості відійти одне від одного, вони постійно були разом. Деякі сім'ї навпаки укріплюються. Тому я би не давала, ну, я б стрималася від таких прогнозів, що всі там швидко, дійсно, ну, що всі розлучаться. Дійсно, це новий такий виклик, новий досвід для кожної сім'ї. Але карантин взагалі досвід для кожної людини новий. Абсолютно новий, тому Я б не скажіть великих прогнозів. А ось під час карантину, чи побільшало у вас звернень від людей саме з такими проблемами? Цікаво, що побільшало звернень від чоловіків. Чоловіки почали більше звертатися. Ну, виявилось, ну, не можу сказати слабше, але вони більш переживають за те, як зберегти сім'ю, як забезпечити сім'ю. Більше чоловіків, звичайно, звернень. Жінки чомусь менше почали звертатись. Більше сором'язливі якісь вони, так? Більше сором'язливі, так. Можливо. І так, ще питання ось стосовно інформації, стосовно інтернету, тому що, ну, реально дуже багато такої навіть інфернальної інформації, що начебто світ вже не буде іншим, нас очікує там глобальна світова криза. І скажіть, будь ласка, як саме, ось на вашу думку, я розумію, що ви не футуролог, але тим не менш, як все-таки цей карантин може змінити нас? Ну, я не можу передбачити. Я дійсно не можу. Ми не знаємо, що нас взагалі чекає завтра. Я тут не можу передбачити. Єдине, що я можу сказати, що сили свої для завтра треба берегти сьогодні. Тому що карантин, він, ну,
Особисто я можу сказати, чому я думаю, що це якісь не все так просто з цим карантином. Але то, що це серйозно, то це серйозна, ну, дійсно серйозна ситуація на всій планеті. Це не то, що в нас в Україні. У нас в Україні просто зараз, незалежно від того, яка влада, хто кого любить, не любить і в кого вірить, ну, це таки складніше, можливо, нам переживати це, тому що нема впевненості, і до того не було впевненості, особливо в завтрашньому дні. І зараз довіри такої взагалі пропала вона в багатьох. Але карантин – це не привід для того, щоб... Ситуація серйозна, але карантин – це не привід, щоб все чекати і серйозним обличчям, і серйозним таким очікуванням, тому що сміх і веселий настрій, він піднімає наш імунітет. І якщо ми будемо серйозні занадто і несерйозно чекати і читати інформацію про якусь там зговір масонський чи про кількість величезну смертей, то карантин все одно від того, якби ми серйозно до цього не читали би це все і так не переживали, карантин від цього зараз не пропаде. Вірус від цього не пропаде, він лишиться. А от наш імунітет від цих переживань, він, звичайно, буде вже на нижчому рівні захисту. Тому це не значить, що треба сміятися як безпричинно. Але радіти життю і розуміти, що життя – це зараз відбувається, і жити життя – це життя, а не життя – це, ну, смерть, то це треба зараз робити. Тому що карантин – це так само живий організм, не карантин, а вірус, вибачаюсь. Вірус – це так само живий організм, який ми. І, на жаль, йому для того, щоб жити, йому потрібна людина. Людина, щоб жити, їм потрібна природа, їй потрібні блага природи. І ми так само знищуємо природу. Тут є такі ще якісь, ну, філософські роздуми для того, щоб подумати, що ми несемо цей світ. Ще цікаво мені сподобалось про карантин, який... Ой, не карантин, що я постійно кажу? Карантин. Про вірус, який, звичайно, нам шкодить і вбиває, але люди повинні розуміти, що люди його переносять. І це також можливість у цей от період, наш, ця вся ситуація на Землі, можливість розуміти, чи я людина, чи я якась тварина. Якщо я дійсно захворіла, то... Значить, мій вірус, він повинен вижити, не жити і померти в цьому тілі, а не десь там переноситися по іншому світу, інших нагороджувати. Тому, ну, мийте руки, бережіть свої ресурси, бережіть свою енергію, бережіть свої сили. Якщо не дай Бог, то вони вам дуже-дуже знадобляться. А не знаю, чи це заговір, що буде чекати завтра, я не екстрасенс. Ну, я дуже сподіваюся, що це все ж таки не якийсь там масонський заговір. І ще я сподіваюся, що всі ми будемо здорові, як фізично, так і ментально, що теж дуже важливо. Дуже вам дякую за плідну розмову і бажаю гарного дня. Дякую. Дуже дякую.